Їм пропливи, якими зіткнулась Україна сьогодні, пов'язані з духовністю, а точніше без духовності. Тому що якби всі ми любили нашу землю і любили українську державу, яку дав Бог нам, як дар, але не поводили себе так, воювали самі між собою. Українець проти українця, православний проти православного. Скажіть, є тут любов? Нема. А там, де нема любові, там не може бути єдності. І що так не об'єднує? Ні сім'ю, ні суспільство, ні державу, як любов. Нема любові, то про яку державу ви мрієте? Про яке суспільство ви турбуєтесь? Про суспільство ворогів? Які не можуть простити один одному, припиніть недорогуйте українські, побудьте правами, якщо ви будете вирішувати. А якщо ви будете любити один одного, будете спокійними і будете жити добре. Натхненною урочистістю святкування 80-ліття Святішого Патріарха Київської всієї Русі України Філарета була сповнена божественна літургія, у якій взяли участь архієреї Української Православної Церкви Київського Патріархату з усіх областей нашої держави. Його поплічники, його брати, архіпастирі, яких знає і шанує Україна, бо вони віддано служать, моляться і працюють заради добра нашого народу і спасіння кожної української православної душі. Митрополити, архієпископи, єпископи, священики і деякони, миряни, яких не вміщав у цей день Свято-Володимирський кафедральний патріарший собор, всі вони молилися єдиними устами і єдиним серцем за свого предстоятеля. А привітальне слово від усієї української пастви, від духовенства та архієреїв виголосив ректор Київської православної богословської академії митрополит Переяслав-Хмельницький Димитрій. Ваша святість, мало хто з нас до кінця правильно розуміє сутність патріаршого служіння у церкві. Тільки вам відомо, наскільки хрест цього служіння є важким і тернистим. Стоячи тут перед вами у цей світлий день, ми усвідомлюємо ще більше, наскільки ми повинні радіти від того, що нами керуєте саме ви. Відповідно до прикладного служіння Творця Церкви, йому єдиному належить слава і честь. Йому й дякуємо сьогодні за те, що він обдаровує вас своїми милостями і щедротами. Він обрав вас апостолом Української Церкви і, як серцевідець, знає, яку мету і місію ви повинні осягнути. Кріпості вам і здоров'я від всещедрого владики
на многі і благі літа. А зараз, ваша святість, прийміть цю просвору як знак нашої спільної молитви за вас сьогоднішнього ювіляра. Помісна Українська Православна Церква постала і зростає, а його святість патріарх Філарет твердо тримає в руці архієрейський жезл. Знову і знову вирушає він подорож Україною, щоб освятити престіл у новій або відбудованій церкві. Вони – ці храм, наче літопис народу, сущого на цій землі. І слава Богу, що Україна, попри все, має таких синів, як святіший патріарх Філарет, здатних на жертовність заради високої мети і заради неї спроможних на виконання, можливо, найтяжчої заповіді Божої – любити ворогів своїх, благословляти тих, хто проклинає його, творити добро тим, хто ненавидить його, і молитися за тих, хто кривдить.